Та-дам! А сьогодні монтую бойлер, всього-навсього на 100 літрів. Роблю розмітку за допомогою лазера та шаблону. Керамограніт просверлюю алмазною коронкою, а піноблок просто сверлом. Знепилюю отвір і заповнюю хімічним анкером. Вставляю кріплення для бойлера і залишаю до повного висохання. Тим часом збираю крани для підключення та встановлюю штуцер для скидання тиску. На перший погляд бойлер легенький, але без помічника тут ніяк. Більше про ремонт на моїй сторінці.